Це дійсно моє рідне село, я тут виріс, все дитинство мене виховала бабця з дідусем. Мати тільки приїжджала, це рідне, це те, що болить, те, куди тянеть. Але я пам'ятаю, що це була навіть не моя ідея, це була ідея моєї матері. Вона завжди дуже мріяла, щоб в селі був свій хороший медичний центр, і, як в селі кажуть, і щоб була сільська рада своя. Ну, з роками хочеться встигнути реалізувати всі мрії, тим більше це була мрія матері. Тому от ми, власне, от за 2 роки зробили хороший медичний центр. Це не просто сам медичний центр, ми і обладнання сюди купили, ми і лікарство купили, як кажуть, що років на 100 хватить, ну, звісно. Все має термін придатності, але це не буде не просто медичний центр, це буде медичний центр, де безкоштовно всі жителі села зможуть покапатись, обслідуватись, полікуватись. Саме головне, я думаю, десь там на небесах мати тішиться, що їм реалізовано. Тут надається все, бо так, як ви бачили, що може бути і стаціонар денний, і людям будуть отримувати гарну медицинську допомогу. Ще відкривається в нас такий, як філіал, чи філія, як правильно сказати, ЦНАП. Це є надання адміністративних послуг. Тут будуть надаватися довідки, тут буде прописка, тут і виписка, тут і народження дітей реєструється. Ну і ми надаємо і реєстрацію смерті, і шлюбу. Фактично ЦНАПівські всі послуги. Сьогодні, знаєте, для нас радісний день, бо тому що старої будівлі нам зробили сервісну будівлю. Я вдячний нашим односельцям, громаді за те, що приймають таку активну участь, при першій ліпшій можливості гуртуються і бачите, який спільний результат. Це вже не перший проєкт, і так само завжди хочеться, тільки чуєш про якусь спільну роботу, якусь спільну відповідальність. Це мотивує, один другого підтримує, кожен бере посильну участь, і разом ми маємо результат, від якого має в майбутньому користь громада, перш за все дітки, пенсіонери. І загалом навіть наші сусіди, односельці, які також зможуть скористатися з тих послуг. Тому тішуся, що спільний результат і який надихає на майбутні спільні проекти. Радий, що це відбулося в нашому селі. Ми дуже щасливі і дуже раді, що ми таких маємо меценатів, і що ми маємо Давидівську ОТГ, що ми маємо взагалі, що наше село називається Гордиславичі, що ніхто не забуває про нас, і всі нам допомагають. І ми хочемо, щоб наше село далі розвивалося, і далі, щоб ми жили, процвітали, і щоб нам було дуже гарно і весело тут жити. Що ви в нас родилися? Наше село, дякувати Богу, зростає, насичується і населенням, дякуючи нашому Григорію Козловського, і люди до нас під'їжджають, зовсім інакші мешканці. Відновлюється клуб, народний дім, відновлюється медицина. Дякуємо за таку можливість, яка в нас є зараз. Той такий великий і тяжкий час, який зараз відбувається, коли навколо везде відбувається руйнування і все це, на даний час люди не опускають руки, не забувають про свою громаду, не забувають про, ну, направду, про людей і роблять такі великі справи для людей, для села, для громади. І таке. Це, направду, дуже надихає. І ми, направду, як військові, наприклад, розуміємо, для чого ми це все робимо. Тобто, для кого ми це робимо і для чого ми це робимо. Тому що це показує нашу незламність. Ми не опускаємо руки, ми всі незгоди і всі тяжесті, скажімо так, навпаки, не звертаємо на це увагу, а навпаки йдемо вперед не тільки до перемоги, а до покращення свого життя і покращення в загальному становищі в нашій країні. В селі багато чого зроблено. Село, в принципі, і інтернет провели, і освітлення повністю зроблено, і дороги зроблені, і бічні дороги зроблені, і клуб зроблений, бібліотека.
Шкода, що дітей мало в селі, тому ми от з гельчанами зробили громадську організацію. Скупляємо будинки, які стоять пусті у селі, і поселяємо сім'ї. Ну, у нас є там певні критерії відбору сімей, там має бути мінімум троє дітей. Ну, тут є, власне, громада вирішила, які вони хочуть критерії. Я долучився фінансово, щоб от, власне, купити, щоб вони припадали, щоб в селі появилися діти, щоб от, є ще мрія, щоб... Ну, школа вона ж є, в принципі, там ремонт все є, тільки хочеться, щоб діти були, це саме основне. Ну, надіюся, нам це вдасться, ми вже щось придбали, сім будинків. Тобто, одна сім'я вже поселилася, чотирьох дітей, там три хлопчика і дівчинка. Ну, шукаємо ще сім'ї, при нагоді звертаюся, якщо є такі сім'ї, вони будуть відповідати критеріям, які громада поставила, то ми залюбки будемо вважати їх односельчанами.